Я нещасний чоловік, який не встиг купити генератора за нормальною ціною, і я вирішив його не купляти, так як вже ціна вже занадто висока, і це вже така, мені здається, нераціональна покупка. Я власне собі порахував, що мені треба, що це може вартувати, скільки я на це готовий витратити. Тернополянин Святослав Журовський придумав, як заряджати гаджети, коли немає світла. Для цього чоловік використовує автомобільний акумулятор. Я тут купив клеми, по-моєму, 80 гривень на авторинку. Рекомендую їх брати, бо з'єднання воно буде найнадійніше з клемами. Так. Далі, знову ж таки, на авторинку я купив звичайний прикурювач, до якого можна підключити багато різних гаджетів безпосередньо в нього. Фіксуємо контакт. Контакт дуже важливий, це взагалі в електриці контакт. Знову ж таки, в автомагазині купляється, чи в авто, чи в радіомагазині звичайний зарядка USB, я знайшов швидка зарядка з Type-C, звичайна. От, підключаємо просто до акумулятора. Бачимо, вона засвітилася. Мобільний телефон. І бачимо, що йде зарядка. Пише, що швидка зарядка. Також Святослав Журовський за допомогою автомобільного акумулятора заряджає ноутбук. Наступна саморобка – це є живлення для ноутбука. Можна було б, звичайно, ноутбук включити в розетку після інвертора або УПСа, але це багато перетворень і вони не є раціональні, тому що ноутбук живиться від напруги 19 вольт, 19-20, а інвертор перетворює в 220, а потім блоком живлення знову ж таки назад в 20 вольт. І коефіцієнт корисної дії такого процесу не є надто хорошим, тому я скористався таким от китайським перетворювачем, в який можна подати 12 вольт, і він регульований, і отримати до 36 вольт 5 ампер. Попробуємо зараз його використати. Якщо видно, що вже зарядка пішла. Я включився. От зарядка пішла. Це означає, що акумулятор заряджається в даний момент. Тобто така конструкція працює. Я дивився, хлопці робили на Ютубі теж таку річ. Приблизно воно працює 10 годин. Така конструкція, що в принципі теж зручно. Чоловік також придумав, як отримати напругу в 220 вольт. У мене був старий УПС. Я до нього замість акумулятора, в якому вже не працював акумулятор, знову ж таки підпаяв клемки, підключив до акумулятора. І це у випадку, якщо мені таки потрібно 220 вольт. Підключаємо УПСову розеточку. От, включився, маю живлення від акумулятора, тому що на рідному акумуляторі УПСовому не буде надто довго працювати. Тому автомобільний акумулятор краще. Хоча це не ідеальний варіант. Кращий варіант я виключу, щоб не пікало. В принципі, як варіант, можемо просто спробувати. Підключимо звичайну зарядку. От і бачимо, телефон заряджається. Зараз Святослав Журовський працює над тим, щоб забезпечити електропостачанням роботу домашнього котла. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.